вечір. В ефірі програма «ТНМ підсумки». Я, Марія Савицька, і мої колеги з інформаційної служби будемо підбивати підсумки тижня, що мине. Власне, він був багатим на події, про деякі найцікавіші, на нашу думку, далі у випуску. Тож, головною зовнішньополітичною подією цього тижня став візит президента України Петра Порошенка до Великої Британії. Глава держави зустрівся з британським прем'єром Терезою Мей та представниками ділових кіл королівства. Говорили про інвестиційну привабливість України, а також про озброєний конфлікт, який триває на Сході і який щодня приносить трагічні звістки. Петро Порошенко розповів про впровадження реформ в Україні та основні їх результати. Значну увагу приділив створенню інвестиційного клімату, стойовій реформі боротьби з корупцією, реформі банківського та енергетичного секторів. Президент також поінформував про запуск з початку квітня 2017 року електронного відкритого реєстру відшкодування ПДВ. Крім того, Петро Порошенко під час виступу в Королівському інституті міжнародних відносин на тему «Битва за Україну, лідерство та солідарність проти агресії» подякував присутнім за інтерес до України, за підтримку і солідарність з українською державою. В інтерв'ю британському телеканалу Sky News заявив те, що всі називають замороженим конфліктом, насправді відверта агресія з боку Росії. З 1 січня поточного року і до моменту візиту до Лондона на сході нашої країни загинуло 69 військових, а заявлене нашим сусідам бажання припинити конфлікт не більш ніж ліцемірство. Адже на окупованій території знаходиться щонайменше 7 сотень російських танків, не кажучи вже про іншу зброю та людський ресурс. На щастя, каже президент, ми отримали важливе повідомлення з Гааги. Говорили і... Я думаю, що це дуже багатообіцяюче сьогодні рішення в Гаазі, коли обидва судових позови судом було визнана юрисдикція International Court of Justice в Гаазі для обох позовів України. І ми впевнені в тому, що сьогодні ми на правильному шляху і ми сподіваємося на успішний розгляд зазначених позовів. Також президент наголосив на тому, що в жодному разі не можна відміняти санкції проти Росії. Їх треба зробити жорсткішими, адже у Путіна є гроші олігархів, а тому зупинити його важко. Санкції – це єдиний механізм, щоб тримати Росію за столом переговорів. Путін зупинив своє просування в Європу через санкції та боротьбу українців. Ми боремося за нашу територіальну цілісність самі, з нашою власною зброєю. За 3 роки ми не отримали жодної зброї, але у нас було фантастичне навчання з британськими, канадськими, американськими, європейськими солдатами. Це був унікальний досвід за обміном. Світові агресори мають знати, що вони будуть притягнуті до відповідальності за свої злочини, говорить Петро Порошенко. І наголошує на тому, що Росія не виконує своїх зобов'язань в рамках мінських домовленостей. Немає ані припинення вогню, ані звільнення заручників. І в той же час сусіди продовжують постачання зброї, важкої в тому числі, боєприпасів бойовикам на окупованій території. І триває перетворення Криму на найбільшу військову базу. Європа та весь світ мають бути зацікавлені у тому, щоб зупинити агресора, задля власної безпеки в тому числі. І зараз у нас в студії політтехнолог Андрій Острів, до якого ми звернулися з проханням прокоментувати, власне, весь візит. Андрій під час перегляду цього матеріалу мені сказав, що є цікаві такі меседжі у Добрий вечір. Я би сказав, даже не столько меседжа, сколько важные детали, на которых стоит обратить внимание. Ну, во-первых, во-первых, это первый визит главы государства в Туманный Альбион за 10 лет. Это очень важный момент. Второй момент. Деякі ЗМІ повідомляли, що за 22 роки. Я по крайней мере знаю о 10 годах, но при этом абсолютно не важно. То есть это очень долгий срок, когда глава государства Украины не посещал одного из мировых лидеров. И уменьшать значение Англии или Великобритании, как правильно сказать, в мировом порядке нельзя. Это первый момент. Второй момент. Великобритания является одной из стран-гарантов безопасности Украины, в результате, собственно говоря, которая была нарушена. И поддержание и, скажем, с ними деловых контактов, дипломатических контактов на уровне первых лиц государства, это, ну, я считаю, это просто сегодня необходимость. Следующий момент.
Великобритания – это та страна, которая, ну, несмотря на то, что происходит сейчас процедура Брексита, так называемого, да, выхода из Евросоюза, она не оставляет свои позиции на мировой арене. И это очень серьезный, очень весомый игрок. И есть такая просто маленькая, очень маленькое такое замечание, что больше половины политиков и чиновников США учатся как раз в Англии. И как минимум праву точно. Поэтому говорить о том, что, говорить о важности этой страны, ну, не приходится. Такой визит и то, как он был воспринят самой ну, официальными представителями Англии, это, конечно, бесспорно говорит о том, что Англия готова с нами вести диалог, каким-то образом помогать, в том числе то, о чем мы увидели в сюжете, это продолжать санкции, возможно, их каким-то образом усиливать и так далее. И, собственно говоря, позицию она свою, Англия позицию свою государственную внешнеполитическую высказала. О том, что с Россией она не собирается мириться сегодня ни за какие ковришки. Ну, добре, якщо ми говоримо про санкції, ми можемо спостерігати, що ну, вони занадто і не турбують. Вы понимаете, в чем дело? Санкции – это такой очень интересный механизм, который не убивает государство, но в долгосрочной перспективе оказывает очень большое воздействие. Андрей, сколько еще чекать? Это очень сложный вопрос. Я вам скажу, знаете, самое эффективное было давление на Россию со стороны мирового сообщества – это понижение цен на нефть. Это было самое эффективное, то есть то, что действительно сказывало огромное влияние на страну, на ВВП России, на дефицит бюджета и так далее. Если вы помните, как раз когда минимальной отметки достигла цена нефти за баррель, в России Россия вынуждена была использовать почти 600 миллиардов рублей золотовалютных резервов для поддержания своей экономики. То есть это очень большой ну, инструмент, который действительно что-то позволяет добиться. Что касается санкций, это очень долгосрочная перспектива, и, скорее всего, это даже она больше носит такой характер, как мы всем миром, ну так если вот в кавычки взять, мы всем миром осуждаем действия России, поэтому вот мы не хотим сейчас с вами дел иметь. Вот это как можно трактовать санкции. Насколько они эффективны в реальных секторах экономики? Ну, собственно говоря, Россия достаточно самодостаточная страна в плане тех же ископаемых продуктов, то есть там есть и земля, и ну, то есть это очень богатая страна, и этого нельзя забывать. То, что у них сегодня нет технологий, это, конечно, большой минус, и, ну, собственно говоря, не то, что минус, это то самое важное, что пытается каким-то способом Россия получить, но постсоветские научно-исследовательские институты и прочие ресурсы, связанные с высокой технологией, уже утеряны за этот период, и восстановить их будет практически сегодня невозможно, потому что вся наука, во-первых, она англоязычная, во-вторых, сегодня центр науки находится в таких странах, как Израиль, США, Япония, но никак не в России и даже не близко. Ну, добре, це ми так говоримо. Таку веселку намалювали, але ж, як ми бачимо, ну поки жодних, ну Росія де була в своїх думках, там не залишається. Мінські домовленості не дотримуються. І скажіть мені, будь ласка, от суд в Газі винес певне рішення, наскільки воно може схвилювати, стурбувати наших сусідів? Ну, тут скорее, знаете, что это решение, насколько оно волнует, ну, естественно, это очень скажется на имидже России. То есть это фактически... Ну, власне, если мы говорим про имидж, то он и зараз на таком уровне, я бы так не сказал. Сегодня весь цивилизованный мир пытается усадить Россию за стол переговоров. И вот то, что мы смотрели... Сподевающих на их цивилизованность, так? Смотрите, давайте так, если уже, вот, предположим, любой конфликт, который случился, первым путем это начать переговорный процесс. Следующим уже путем это демилитаризация и потом уже установление законности и порядка на территориях. Это так было всегда. Сегодня история не имеет таких примеров, когда... Таким образом, в результате гибридных войн, это гибридная война, территории были возвращены.
особенно постсоветское пространство этим очень сильно, очень красиво свидетельствует. Это и ПМР, это и Абхазия, Осетия и так далее. То есть очень много кусков земли, которые не признаны мировым сообществом как государство, но тем не менее сами себя такими считают. Добре, поки ми з Андрієм прощаємось, власне, трохи пізніше ми ще раз зустрінемось у цій студії, а зараз я пропоную вам подивитися наш традиційний калейдоскоп. Власне, протягом цього тижня було багато цікавих подій, про більшість з них ми розповідали у телевізійних новинах Миколаївщини, а зараз просто коротко нагадаємо про найцікавіші, найголовні. Робочий тиждень розпочався з вівторка, 18 квітня. Пам'ятних дошок у Миколаєві побільшало. Сьогодні на фасаді першої української гімназії імені Миколи Аркаса було відкрито меморіальну дошку видатному городянину краєзнавцю Юрію Крючкову. В Очакові стартували зйомки повнометражної картини з назвою «Черкаси». Стрічку присвячено військовим тральщика з одноіменною назвою, який навесні 2014 року намагалися вивезти корабель з озера Донузла в Крим. Але так і не змогли, завадили російські війська. Сценарій стрічки писали протягом 2,5 років, і консультантами виступили військові цього корабля. У Вознесенську любителі поганяти на мотоциклах знов сіли за кермо. Тут відбулось відкрите тренування з мотокросу. Змагання організовують не перший рік, і учасників все більше. Траса відповідає всім вимогам. Для цього постаралися і міська влада, і підприємці. Середа, 19 квітня. Військовій службі правопорядку Збройних сил України 15 років. Урочистості та нагородження військовослужбовців відбулись в Миколаївському зональному відділенні ВСП. Спеціальне правоохоронне формування у складі Збройних сил України. Призначення формування забезпечення правопорядку і військової дисципліни серед військовослужбовців Збройних сил України у місцях дислокації військових частин, військових навчальних закладів, установ та організацій на вулицях і громадських місцях. Міський голови з усієї Миколаївщини зібрались на черговому засіданні регіональної платформи з вироблення політики у сфері місцевого самоврядування. Проблеми житлово-комунального господарства регіону стали основною темою обговорення. Детально розглянули питання енергоефективності міста, шляхи розвитку житлової сфери, модернізацію комунальних підприємств та дієвість дотримання вимог європейської концепції «Стратегія сталого розвитку України 2020». Четвер, 20 квітня. Швидко і продуктивно. На сесії Миколаївської міської ради депутатський корпус на чолі з миколаївським міським головою трохи більше, ніж за 2 години розглянув понад 40 земельних питань порядку денного. Окрім подовження оренди земельних ділянок для юридичних та фізичних осіб, депутати порушили питання щодо створення комплексних схем розміщення тимчасових споруд. Ювілейна 15-та виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга» відкрилась в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Щорічно захід присвячують Всесвітньому дню книги. За 15 років гостями виставки стало понад 25 тисяч городян. Заходи в рамках ювілейної виставки триватимуть протягом тижня. П'ятниця, 21 квітня. Миколаївщина усуває наслідки негоди. Циклон, що вирував на сході України, дістався і наших країв. Протягом доби у регіоні не пропинявся дощ зі снігом. На півночі області сильні опади та шквальний поривчастий вітер. Рятувальники разом з енергетиками та комунальниками ліквідують наслідки. Окрім складної ситуації, на під'їзних шляхах до міста в Миколаївській області понад 10 районів залишаються знеструмленими. Пристрасті навколо Миколаївського художнього академічного російського театру не вщухають. На внутрішнє зібрання колективу закладу з'явилися активісти, що в свою чергу спровокували скандал. Виклик кількох екіпажів поліції. Зустріч запланували після анонімної заяви начебто від усього колективу театру до голови облдержадміністрації Олексія Савченка стосовно неправомірних дій художнього керівника Миколи Кравченка. Субота, 22 квітня. Великі перегони у Миколаєві. Сьогодні близько 500 містян змагались за звання найшвидшого та найспритнішого. Для бігунів спеціально розробили маршрут дистанції. Співробітники поліції перекрили вулицю Адміральську. На випадок травмувань чергували медики. Втім, все обійшлось без ексцесів. Перегони таки відбулись. Зареєструвалося 496 бігунів.
Політичний експерт, кримчанин шостому поколінні Тарас Березовець презентував свою першу книгу миколаївцям. Відбулось знайомство з автором в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Анексія, острів Крим, хроніки гібридної війни. Перша книга про події, які насправді відбувались там, і написана вона за покликом душі. І далі ще одна традиційна рубрика. Ми розкажемо про кількість і характер звернень до голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. За тиждень з 13 по 20 квітня на гарячу лінію голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 222 дзвінка. З них 157 були звернення фізичних осіб, 64 – анонімні повідомлення, одне звернення юрособи. У 154 випадках була потрібна консультація, 58 – звернень оперативного вирішення, ще 10 зараз знаходяться на контролі. У розподілі дзвінків по кластерам враховувались тільки неанонімні звернення. Найбільше число їх було отримано від жителів міста Миколаєва – 67 дзвінків або 42%. Ще 19 або 12% склали звернення мешканців міст обласного значення. Решта – 72 звернення або 46% надійшли з різних районів області. Основними темами звернень цього тижня стали комунальні послуги, господарські питання, охорона здоров'я, а також інфраструктура та перевезення – 18, 13, 12 і 11. 15% відповідно. Спільно ці теми посідають 54% від загального числа звернень. Найбільше звернень цього тижня надійшло з Вознесенського, Кривоозерського, Первомайського, Врадіївського та Миколаївського районів. Основними темами по Вознесенському району стало охорона здоров'я, по Кривоозерському – правова допомога, по Первомайському – комунальні послуги. У Врадіївському районі практично всі земельні питання. Серед звернень по Миколаївському району представлені різноманітні тематики, чітко виражені акценти відсутні. Кількість звернень по великих містах області розраховувалась як кількість дзвінків на 10 тисяч чоловік населення міста. Найбільше надійшло з міста Вознесенськ – 1,4 звернень на 10 тисяч населення. За ними йде Миколаїв – має 1,1 дзвінків. З Первомайська надійшло в середньому 0,9 дзвінків, замикає список місто Южноукраїнськ – 0,3 дзвінків на 10 тисяч населення відповідно. Дзвінки з Очакова відсутні. Цього тижня відбулася цікава, на нашу думку, зустріч голови облдержадміністрації Олексія Савченка з представниками громадських організацій Миколаївщини. До розмови також долучились керівники правоохоронних органів та інших структурних підрозділів. Порушилось багато проблемних для області питань. Йшлося також і про фінансування громадських об'єднань. Керівник області акцентував увагу присутніх на 5 напрямках, яким варто приділити увагу – діяльність правоохоронних органів, роботі транспорту, дорогам, земельному рейдерству та кадровій політиці. Наша зустріч в такому форматі. І перш за все, я хочу подякувати громадським активістам за їх роботу та їх громадянську позицію. З цих слів розпочав зустріч голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Серед питань, з якими громадські активісти прийшли до чиновника, це діяльність правоохоронних органів відносно розкриття резонансних злочинів, робота транспорту та ремонт доріг, земельне рейдерство, екологія, кадрова політика в органах влади. Щодо цих запитань вже підготовлені офіційні відповіді. Я запрошую всіх вас створити раду громадських організацій, раду активістів при державній Миколаївській адміністрації, обрати голову, і я з радістю буду співпрацювати з цим головою, якого я оформлю своїм помічником, і ви будете доводити свою позицію. Механізм публічного звітування влади буде відпрацьований та впроваджений після створення громадської ради при обласній державній адміністрації. Тим часом цей процес вже розпочався відповідно до постанови Кабінету міністрів України про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики. І ми знову повертаємось до розмови з нашим експертом Андрій Острів, політтехнолог у нас в студії. Пане Андрій. Ну, власне, спроби створити якесь подібне об'єднання в області були і, можливо, навіть не один раз. Для чого це?
Два нюанса, сразу такие два тезиса. Первый тезис: так получилось, что я был одним из таких людей, который собирал общественность. Это было, это было летом. Это было очень большое собрание, там порядка 400 человек было зарегистрировано. В результате консенсус достигнут не был. То есть все перешло в разряд, кто больше общественник, кто больше делает, и ты кто такой. Ну, то есть вот, это вот все в это дело вылилось. В результате там часть людей покинула зал, и собрание было закрыто мной как модератором, потому что кворум был нарушен. Те люди, которые сегодня, ну, грубо говоря, сегодня активно работают, непосредственно именно работают, например, там такие как Евгений Воловой, тобто Ярослав, Яремко, они таких ушли, небагато, они ушли просто, они не стали участвовать в этом мероприятии. Это тот личный опыт, который я получил. Я как бы могу с уверенностью сказать, что сегодня общественные организации консолидироваться, ну, если и смогут, это будет очень крайне сложно, и я пока такого пути не вижу. Следующий тезис. Для чего нужна такая рада или такая поддержка общественной организации? Если взять пример, когда общественность привлекается к принятию государственных или там, областных решений, в данном случае я хотел бы привести пример переаттестацию полиции. Была привлечена общественность, я был в комиссии, работал в одной из комиссий, мы действительно очень плотно и очень тяжело отработали в ней. И в результате сегодня никто не может упрекнуть о том, что было что-то непрозрачно. То есть общественники, они как бы ставят такое клише, что все было законно и под наглядом спильноты. То есть это еще один тезис. И третий тезис. Общественники и активисты – это люди, которые изначально для того, как бы не то, что служат, а играют роль в обществе, акцентируя на каких-то острых вопросах внимание власти, поднимая их социальную значимость. То есть, что будет делать такая рада, и этот голова, я, например, не знаю. Потому что если, например, общественная организация, которая занимается защитой животных, и общественная организация, которая занимается помощью инвалидов, то есть у них кардинально разные направления, методы и способы. Что они будут делать, я не знаю. То есть, вот как бы как это будет все выглядеть, я, например, не представляю. Возможно, если бы меня спросили, какой механизм я бы предложил, я бы, наверное, предложил больше механизм там, открытых каких-то слушаний граждан, именно общественных организаций, активистов, которые бы на этих слушаниях акцентировали внимание власти на каких-то вопросах вместо этих пикетов. То есть, ну, пикет, это, собственно говоря, я считаю, что это уже когда люди доведены до отчаяния, когда власть уже их категорически не слышит. То есть разработать определенный механизм, при котором бы власть слышала, не доводя людей до майданов, до пикетирования, до каких-то митингов и так далее. Це можливо? В теории, я думаю, что да. А на практике? Для этого нужна политическая воля, прежде всего, руководителя. Насколько он готов слышать общественность. И главное, реагировать на то, на чем наставит общественность. У мене така маленька ремарочка. Ви говорили про те, що докоряти щодо прозорості ніхто не може. Але ж я хочу сказати, що прозорість і фаховий відбір – це різні речі. Абсолютно верно. Поэтому в данном случае, вот, и что касается переаттестации полиции, я могу сказать, что это было на достаточно серьезном методическом уровне. У нас в комиссии были не только, грубо говоря, общественность, да, а были и представители полиции, и внутренней безопасности и так далее. То есть мы обладали, в принципе, всеми с разных сторон оценивали кандидатов. И была методика, соответственно, по которой это оценивалось все. Добре, пане Андрій, я дякую за те, що знайшли час і вкотре завітали до нашої студії, дали нам таку цікаву експертну оцінку подій, які відбуваються і у світі, і в Україні, і в Миколаєві. Дякую за ваш вам на все хорошого добре. Вечора. І далі про рейдерство.
В Баштанському районі днями відбулася зустріч фермерів Миколаївської області. Сільгосптоваровиробники зібрались, аби обговорити створення громадської організації задля співпраці та захисту підприємців від рейдерів. Але, як виявилося, кільком з присутніх потенційних борців з цим явищем і самим довелось відповідати на незручні питання журналістів і селян та пояснювати законність користування орендованою землею. Біля приміщення, де засідали учасники зборів, зібрались орендодавці одного з місцевих фермерів. Жителі села Христофорівка приїхали, аби розібратися зі своїм чи то нинішнім, чи то вже колишнім орендарем Андрієм Сметанкіним. Як виявилося, останні 3 роки люди здавали йому свої паї під чесне слово. Ми з ним договора не заключали з Андрюшею. За 2016 рік Андрюша Сметанкін з нами не розчитався, хоча він нашою землею пользувався, убрав зерно, нам ні гроші не вернув, нічого. Через грубе ігнорування фермером Сметанкіним своїх обов'язків орендаря люди вирішили показати йому на двері. Та минулого року підписали договори з компанією «Юг Агробізнес». Але виявилося, що їх землю і досі продовжує обробляти Сметанкін. Більше того, він ще й примудрився віддати частину селянських наділів у суборенду іншому фермеру – пану Оголовченко. На підроблених документах він зайшов на цю землю і її обробляє. І людям показує, що в мене є витяги на цю землю. Я її зареєстрував. Люди взагалі не знають, що ця земля зареєстрована за Сметанкін. Він підвозив додому витяги про реєстрацію і каже, от ваша земля зареєстрована. Людина каже, я взагалі з тобою договір ніякий не заключала. Як ти можеш заходити на мою землю? Але попри факти та заяви власників паїв, Андрій Сметанкін, не мигнувши оком, запевнює, що працює на Христофорівській землі на законних підставах. Підписані договори. Ізначально, коли заїхав працювати в цей колхоз, землі були зареєстровані. До мене був фермер, працював. То в МТС. Гончаренко, так. 3 роки я вже працював на цих землях. Год я розторгав старі договори. Неоднократно під'їжджав до них. Підписували угоди, розтерження договору і все остальное, блін. Втім, у липні минулого року правда поперла на світ Божий, як гриби після дощу, у ті дні, коли на селянську землю зайшла чужа техніка. Люди звернулися із запитаннями до Юг Агробізнесу. Компанія організувала перевірку і виявилося, що договори, які з нею підписали христофорівські орендодавці, були таємно розірвані та переоформлені на ім'я Сметанкіна та Головченка. Це сталося за сприяння державного реєстратора Єланінської райдержадміністрації Шапошнікова Віктора Борисовича. Оскільки раніше зареєстровані договори оренди земельних ділянок, укладених між власником та товариством з обмеженою відповідальністю «Югагробізнес», були скасовані. Реєстрація була скасована без будь-яких правових підстав. Компанія не була не обізнана про ці дії державного реєстратора. Також не було відомо, в зв'язку з чим відбулися ці події. Компанія «Юг Агробізнес» та селяни звернулися із позовними заявами до місцевої поліції. Одразу, тобто у липні минулого року. Але ці заяви були зареєстровані в єдиному реєстрі досудових розслідувань лише у листопаді 2016-го. І тільки після того, як позивачі звернулися до Миколаївської обласної прокуратури. Як повідомляла поліція, вона не вбачала складу злочину. Тільки після звернення до прокуратури вони побачили такий склад злочину. Зараз йде досудове розслідування за зареєстрованими заявами. Воно вже триває протягом 6 місяців. І за повідомленням слідчих, вони вказують, чому так довго триває досудове розслідування. Не можуть знайти Сметанкіна Андрія та допитати його, чи він не з'являється, чи вони його не бачать, чи вони не можуть його ніде знайти. Цього слідчі також не повідомляють нам. А тим часом, поки триває розслідування, опитування та листування з правоохоронцями, люди отримують регулярні погрози. Мене підірвали гранатою, знайшли сліди, знайшли осколки гранати, завели в головну справу, так далі вона не продвинулась. Через пару днів він мені Сметанкін дзвонить, угрожає по телефону, будете багато балак, ми ще одну кинемо. Кажу, Андрюша, кажу, ти мені все не годишся, чого ти мені угрожаєш? Ну, це так, щоб очі ви хвост не подимали. Коли відбувалися збори на селі Христофорівка, приїжджали якісь невідомі, получається, як потім з'ясувалися, якісь лісокавказької національності. Як потім вияснилось, це, я так поняла, АПТІ, так говорили, людина, яка зараз сидить, получається, за гратами, за підпали, за все остальне. Значить, ці люди нам перегородили дорогу і не пустили
нас на збори. Спілкуватися з селянами Сметанкін відмовляється. Дізнавшись, що він буде на зборах фермерів, люди вирішили впіймати його на гарячому. Впіймали та безрезультатно. Хотіли потрапити у приміщення, де тривали збори, щоб поговорити ще з Головченком. Та не судилося. Завбачливі організатори замкнули хвіртку на замок. Приїзд наряду поліції також нічим не допоміг. Реагують на законну вимогу працівників поліції. Як не реагують? Кажуть, ми причому. Андрій Сметанкін до конструктивного діалогу з орендодавцями готовий не був, тож нічого нового їм не сказав. Валентин Головченко, якого люди таки дочекалися, заявив, що має усі законні підстави на суборенду. А якщо селянам щось не подобається, то вони можуть позиватися до суду. Але не на нього, а на Андрія Сметанкіна. До такої пустопорожньої балаканини люди вже звикли. А тому, попри відверті ігнорування та погрози, селяни й надалі будуть добиватися справедливості. Христофорівці готують позов до суду на Сметанкіна та Головченка, а компанія «Югагробізнес» зі свого боку готує скаргу до Міністерства юстиції щодо незаконності дій державного реєстратора та заяви з цього приводу до правоохоронних органів. І на сам кінець виникає питання, а з якими ж це рейдерами збираються боротися фермери, котрі самі мають, м'яко кажучи, сумнівну репутацію та ховаються від громадськості та правоохоронців за замкненими дверима. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, Артем Белібов для ТНМ «Підсумки». Попри численні акції протесту екологів і природоохоронців, керівництво Южноукраїнської атомної електростанції не відмовляється від планів підняти рівень води в Олександрівському водосховищі. Це призведе до знищення унікальної місцини Національного природного парку «Буський гард». Краєзнавці та екологи вкотре зібрались на прес-конференцію, аби звернути увагу громадськості та влади на цю проблему. На річці Південний Буг у районі міста Южноукраїнськ зберігся останній історичний ландшафт доби українського козацтва – центр Бугогардівської паланки війська Запорізького. Частково знищеному з радянської доби та у середині 2000-х років, зараз йому загрожує остаточне та безповоротне затоплення через планове підняття рівня Олександрівського водосховища. Держава визнала пам'ятку національного значення, тобто на рівні Лаври, Софії, Почаївської лаври, Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври, центру Львова і так далі. Розумієте, на якому рівні визнано це пам'яткою, що її ніхто не може ні змінювати, ні руйнувати і так далі. Суперечки навколо підняття рівня Олександрівського водосховища точаться давно. У 2006 році, після відповідного рішення Миколаївської обласної ради від 6 липня, фахівці Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» підняли рівень води у водосховищі до 16,7 метрів, затопивши майже повністю останні козацькі пороги та частину острова Гардовий – центрального елементу цього історичного ландшафту. Затоплення означає повне і остаточне його знищення. І тому проєктанти, ті, хто готує ОВНС, вони нам багато років намагалися не помічати, що існує така пам'ятка національного значення. От якщо ми подивимося ОВНС 15-го року, передостанній, то там жодної згадки немає про те, що існує така пам'ятка. Підйом рівня води зруйнує ключові заповідні ділянки, пороги, острови та нижні частини каньйону, які знаходяться під охороною законодавства України та Європи і не можуть бути замінені іншими ділянками. Наприклад, в тому ж самому урочищі Гард з лівого берега стоять історичні скелі. Скеля Пугач, скеля Брама і скеля Сова. Вони підтоплюються. Отам, де змагаються ці ж альпіністи. Також виникає загроза знищення давніх археологічних пам'яток. Це декілька археологічних пам'яток, які датуються часом від 7 тисяч років, з часу раннього неоліту, навіть пізнього мезоліту, і закінчуючи ще саме козацтво. Це і могильники, які підпадають під затоплення. Частково ці пам'ятки знищені, зокрема ті пам'ятки, які були в Паланковій балці. Підняття рівня Олександрівського водосховища може не лише нашкодити об'єктам культурної спадщини Миколаївщини, а й погіршити екологічну ситуацію. Тут знаходяться 4 види рослин, які не більше ніде в світі не існують. Вони ростуть тут і на прилеглих ще каміннях. Звичайно, підняття рівня водосховища їх не затопить повністю, їх середовище існування, але воно їх дуже сильно скоротить. А біологічні організми так влаштовані, що якщо обрізати частину популяції, то генного матеріалу не вистачить, щоб вона підтримувалась довго в живому стані.
На конференції був присутнім заступник директора каскаду гідроакумулюючої електростанції Михайло Москаленко. Між ним та спікерами виникла дискусія, у ході якої Микола Товкайло заявив, що немає нічого проти атомних електростанцій, якщо їх розвиток розумний, не шкодить природі, служить людині та не знищує культурні пам'ятки. Згідно з договором державного підприємства «Енергоатом» проводить там ніби розвідки. Проводить дослідження, але я це беру в лапки, тому що результати цих досліджень є сфальсифікованими. Під керівництвом Юрія Спиридоновича Гребенникова. Я його добре знаю, я з ним дуже багато років працював. Це що, не бандити? Чи що? Хто ж це? Я так не називаю. Я вам розповідаю. Ви плавно підводите, так теж нельзя маніпулювати общественно. У нас дискусія чи відповідь на питання? Конференція – це інший формат, будь ласка. У нас не дискусія. Зважаючи на це, активісти вимагають провести громадське обговорення щодо підняття води в Олександрівському водосховищі на загальнодержавному рівні у місті Києві з залученням учених з усієї країни. Один з учасників громадських обговорень, і ця людина також була присутня на цій прес-конференції, зараз у нас в студії. Олександр Малицький, представник екологічної організації «Зелений рух». Доброго вечора, вітаємо вас у нашій студії. Пане Олександр, власне, проблема така, про неї говорить вже вся Україна, але керівництво атомної електростанції не полишає своїх спроб. Власне, чим це може закінчитись? Я хотів би трошки почати інакше. Христос воскрес, добрий вечір. І привітати всіх своїх земляків, тиждень, так. Земляків цим світлим тижнем і святом. Але, на превеликий жаль, такий день, правда, сьогодні провідна неділя, в такий день я мушу показувати отаку чорну книгу України. Дай Бог, щоб ця книга була останньою. В тому числі це в цій книзі великий розділ, присвячений Чорнобильській катастрофі. Так от ми сьогодні напередодні, не дай Бог, повторення Чорнобильської катастрофи. Що чому сьогодні відбувається? Сьогодні відбувається, створюється запас води для охолодження наступних 4-го, 5-го, 6-го, невідомо скільки атомних блоків, які планується будувати. Четвертий давно вже мусується ця проблема. Ще в радянські часи населення Миколаївщини повстало, зібрали понад 200 тисяч підписів, і навіть тоді Рада міністрів СРСР здригнулася, провела першу в Радянському Союзі державну екологічну експертизу, і вони взялися за голову, як можна було такий абсурдний проект взагалі придумати. І тоді було заборонено будівництво Костянтинівської ГЕС-ГАЕС з водосховищем, було заборонено будівництво третього атомного блока без градирень, а прямоточне охолодження було заборонено. Було заборонено будівництво Ташлицької ГАЕС понад два агрегата, і то на ізольованих від Південного Бугу водоймах. Все це порушено вже в незалежній Україні. Тобто вся та гігантоманія, всі ті проекти божевільні, радянські, сьогодні у нас, на превеликий жаль, в незалежній вже Україні, дуже якоюсь потужною рукою, я думаю, добре фінансованою, впроваджується. Сьогодні, слава Богу, підросла молодь, і сьогодні молодь вже сказала годі. Вони хочуть жити. Якщо старші люди залякані або злиднями задавлені і вже готові підтримати все, що завгодно, молодь не хоче з цим миритися. І сьогодні молодь і журналісти, дуже велика дяка молодим журналістам, які підняли цю проблему і її доносять правду, нарешті правду до людей, до населення, до народу, до українців. І зараз імітуються громадські слухання. Це не слухання. По-перше, в селах це може бути думка, в кращому разі це може бути думка тільки жителів цього села. А Чорнобильська катастрофа показала свою глобальність. Як мінімум на Європу поширилася вплив радіації. До 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи в Австрії провели наукове дослідження і виявили, що науковці сказали, що пік онкологічних захворювань внаслідок Чорнобильської катастрофи в Австрії наступить через 5 років. Сьогодні ще не пік. Онкозахворювань дуже багато, але це ще не пік. Після Чорнобильської катастрофи понад 30 років такий серйозний вплив. А мутації почалися вже. Сьогодні в Шотландії є місця, де заборонено випас худоби.
і так далі. А у нас ніби все гаразд. Чомусь атомники нікому не говорять, що кожен вироблений кіловат електроенергії супроводжується викидом довгоживучих радіонуклідів 0,7 кюрі. Довгоживучих, це значить, вони накопичуються. Це сьогодні 0,7, завтра... Це офіційно доведено? Це є література. Вона би сьогодні... Для чого, ви думаєте, такі труби над Чорнобильською станцією, над всіма атомними блоками? Для того, щоб виводити ці аерозолі і вітром роздували їх на велику територію, щоб концентрація не перевищувала гранично допустимі. Але гранично допустимі сьогодні не перевищила, завтра, а післязавтра вони накопичуються. А ми їмо це все споживаємо з продуктами, з м'ясом, з молоком і так далі. А потім дивимося, чогось діти хворіють, мляві, хволі, зомлівають на уроках і так далі. Ну, добре, протестуючи проти, має бути якась альтернатива. Безумовно. Правильно говорите. Альтернатива є. Академік Кішков покійний, який для баз Радянського Союзу колись будував енергетичні установки для таємних баз. Він почав читати Біблію. І він каже, в мене розвиднулося в очах. Ми купаємося в енергії, тільки немає розуму, розум є, немає мудрості взяти це все. У нас такі простори, у нас стільки сонця, у нас стільки вітру. Всього 30 країн у світі сьогодні мають атомні станції. Але всі країни, які не мають атомних станцій, сяють вогнями, а в нас ввечері не перейдеш вулицю через темінь. Навіщо мені така атомна станція, яка нічого мені не дає, крім хвороб і смерті. Є вітрові, є сонячні, є біогазові і так далі форми отримання енергії. Безпечної, дешевої. Добре. На жаль, ми обмежені в часі. Я хочу побажати вам успіхів в вашій боротьбі, тому що зберегти це унікальне місце. Ну, ми просто зобов'язані і для себе, і для наших французький нащадків. Французький письменник Веркор у своєму романі «Люди чи тварини» дослідив проблему, де закінчуються тварини, починаються люди. Люди починаються там, де є релігія, є віра, є могили. А ми свої могили сьогодні нищимо. Ми нищимо історичну пам'ять, перетворюємося в яничарів, яких турки робили успішно роботів для убивства. Але я хотів би ще звернутися до миколаївців. Будь ласка, дуже коротко. Ми збираємо підписи під вимогою провести слухання такі в Миколаєві. І я прошу вас долучитися до збирання цих підписів до губернатора, до мера і до голови облради. Бо ті слухання, які пройшли в селах, вони не враховують наших загальних інтересів. Пів області у нас в місті Миколаєві, і я запрошую на Велику Морську 45, де будуть лежати ці підписні листи. Добре. Ми обов'язково підпишемо, щойно представимо наступний матеріал. Я дякую за те, що знайшли час у вихідний день, завітали до студії. Бажаю вам успіхів у вашій боротьбі. Я вірю, що в нас все буде гаразд. Христос воскрес, воістину воскрес. Воскрес. Вперше він спробував себе в ролі письменника майже 30 років тому. Всі радянські журнали, куди надсилав свої оповідання, відмовили. Окрім одного, звідки відповіли, що спершу треба подорослішати. Олексій Пайкін набагато років забув про бажання писати, а коли потрапив до зони бойових дій у 2014 році, зрозумів, що має зробити свій власний літопис подій, які пережив. Окремі замальовки спочатку складалися у стіл, і от цього тижня відбулася презентація книги майора Олексія Пайкіна. На війні, ну, много є серйозних речей, а много несерйозних. Чоловік не може все время ходити з насупленими бровями, і такі окремі моменти достатньо смішні появлялись, і перші такі случаї були, коли ми ще не знали, що це війна, а це була якась... Какой-то был военный туризм, и мы так случайно оказались под Амвросиевкой, и там были какие-то отдельные смешные такие случаи, которые тогда я еще понял, что надо их, ну, если выживем, то надо бы кому-то об этом рассказать.
Олексій Пекін – один із співавторів книги «Миттєвості війни». Безпосередньо учасник бойових дій на сході країни. Він написав кілька оповідань для цього ґрунтовного видання. А згодом зрозумів, що написаного їм матеріалу вистачить на окрему книгу. Видавництво «Іліон» видало збірку «Незручні замальовки гібридної війни» тиражем у 1000 примірників. Це спогади автора про події та людей, які були поруч, коли Олексій у складі 79-ї аеромобільної бригади воював на сході. Имена и отчества героев, о которых я рассказываю, это действительно существующие люди. Вот. И даже в первых двух частях я достаточно честно пишу, в каких местах это все проходило. Ну, в третьей части, потому что там мы с тех пор эти территории случайно отдали врагам, и поэтому я мог о них писать достаточно честно, и с конкретными привязками к высотам и так далее. Что касается третьей части, то там уже идут какие-то наши дислокации. Я не знаю, правильные они или неправильные, но уже города становятся вымышленными немножко. Вот. И я имею в виду название. Но все остальное, все события правильные. Бойові побратими Олексія – почесні гості на презентації. Саме їх імена та псевдо у кожному оповіданні. Юрій Степанець, Олексій Міняйлов та Денис Губанов – ті люди, які стали більше, ніж просто товаришами по службі. Вони були і першими читачами замальовок про себе. Автор про складні речі говорить несподівано легко. Війна показана без кривавих подробиць. Власне, окрім боїв, був ще звичайний побут. Було місце жартам. І все це відобразилось у книзі. При защиті Донецького аеропорту мене ранило. Пробило пулею люк БТРа, на котором я сидел сверху, да. И осколки от люка полетели там, мне там в палец, там, в глаза, там, в лицо. Там. Ну, в лицо они там мелкие были, они повыходили сами, а с пальцем мне вырезали, он в кости застрял там. И Леша так описал эту ситуацию, что я езжу на БТРе там, по полю, показываю всем средний палец, я поэтому, поэтому мне его отстрелили. Именно тот момент, когда все пытаются про войну донести вот этот вот ужас ее, там, вот это кровавое месиво, горевшая техника, вот, фрагменты тел и так далее, тому подобное. Алексей не придерживался этого движения, и он очень красиво сделал. Красиво, потому что действительно из 100% всех боевых действий, ну там, ну процентов 15-20 там выполняет подразделение. Огневое столкновение идет, а все остальное это просто быт, жизнедеятельность, отношения, какие-то между собойчики, те же самые дни рождения, праздники. И это очень интересно, как это все отмечается, как это все проводится, вся эта жизнь. Олексій Пекін був мобілізований до армії навесні 2014 року. Він перебував на сході саме тоді, коли тривали найактивніші бойові дії. Свою книгу він розділив на три частини, в яких хронологічно виклав спогади. В притаманному тільки йому стилі з гумором Олексій розповідав про буденні речі і про ситуації, і про бої. Він не додавав зайвих кольорів, аби прикрасити оповідання. Вони вийшли простими, а головне – чесними. Написано інтересно. Такий стиль написання, він ні на що не схожий. Там. І, вроді би, і драма, там, і комедія. То есть трагикомедия, даже не знаю, как этот стиль назвать его. Ну, книжка написана интересно вообще. Мне будет интересно прочитать ее полностью. А так я хочу сказать, что я рад, что Леша сделал то, что он хотел. Он хотел домой написать эту книгу, хотел ее сдать нам. Я очень рад за своего товарища, что у него это вот получилось, что ему удалось это все сделать. Книга довольно правдивая, есть что вспомнить. Даже иногда так, те моменты, когда так щекочет где-то там не в хорошем и плохом, ну, смысле. Поэтому, я думаю, она должна была выйти. Он чуть долго, Алексей Владимирович, к ней шел. Ну, многие люди, думаю, должны прочитать ее, понять, что оно такое. Амвросіївка, Савур-Могила, Маринівка і Зварине, підступи до Донецького аеропорту Маріуполь, ключові точки на мапі АТО. І всюди воював Олексій Пекін. Спогади про всі ці бої є в книзі «Незручні замальовки гібридної війни». Поки першої книги автора. Вражень вистачає, тож чекатимемо наступних презентацій. Кавалер ордена за мужність 3-го ступеню. Олексій Пекін для цього достатньо дорослий. І наприкінці про спорт. Цікавий факт. Місто Очаків розташоване на воді, а до цього року тут не було вітрильної школи. Ентузіаст з Миколаєва запропонував місцевій владі виправити ситуацію, і вже незабаром розпочнуться тренування дітей.
Акваторія і вітри дозволяють готувати в Очакові висококласних спортсменів. Тренер Сергій Шуст колись вже пропонував відкрити відділення вітрильного спорту, але його пропозиція нікого не зацікавила. Нинішня влада охоче підхопила ідею. І після купи погоджень на базі місцевої ДЮСШ відтепер офіційно функціонує нове відділення. Пройшли повністю механізм согласування спорткомітету, міністерства. Тобто вся наша школа полностью согласовано по всем современным требованиям касательно парусного спорта. Парусный спорт имеет свою специфику. Помимо того, что очень это спорт материально затратный и считается в мире спортом миллионеров, мы сделали занятия в парусной школе абсолютно бесплатно для наших детей. Все идет за счет местного бюджета. Відділення вітрильного спорту відкрите для дітей від 8 років. 2-3 роки навчання вже можна буде підкоряти вершини всеукраїнських чемпіонатів. Навчити керувати яхтою можна багатьох, а от дійсно високих результатів досягатимуть одиниці. І одного бажання дитину отримати медаль замало. Необхідна матеріальна база, потрібні гроші, потрібні лодки, потрібна підтримка, особливо державна підтримка, тому що ми державна школа. Вот. И с учетом вот этих всех возможностей и желания детей, то 2-3 года. На сьогодні бажання опанувати вітрильний спорт в Очакові висловили вже понад 30 дітей. Програма навчань передбачає заняття тричі на тиждень по 1,5 години. Хоча насправді цього замало. З нетерпінням очікує початку тренувань Настя Стинка. Дівчина вже впевнена в майбутніх перемогах. Однією із моєї мрії є стати чемпіонкою світу по парусному спорту. Я вважаю, що цей спорт є одним із найрозвиваючих. В тому, що досягатимуть результатів, впевнені і інші діти, які висловили бажання займатися вітрильним спортом. Окрім призових місць, у цих хлопчиків є і інша мотивація, доволі цікава. Я записався до школи вітрильного спорту, тому що я хочу участвувати на своїй яхті по всьому світу і займати призові місця і краще перші. Мені це цікаво, тому що я хочу бути поближе до моря, навчитися кататися на яхті в будущому, щоб можна було зробити своє весілля на яхті. А перемагати ти мрієш? Я мрію перемагати, завжди займати місця, і я не хочу показувати себе дуже крутого, і я, може, буду на змаганнях уступати дівчатам. Теоретична частина занять з вітрильного спорту почнеться вже на початку травня. А щойно температура моря дозволить, діти перейдуть до практичної частини. А от для досвідчених спортсменів ані дощ, ані штормове море, ані доволі прохолодна погода не стають на заваді. В Очакові триває тренування збірної України з вітрильного спорту. Спортивну базу з анексією Криму ми втратили, і тепер триває пошук нових місць, придатних для якісного тренування яхтсменів. Очаківська мерія запропонувала створити базу тут. Пока нас все устраивает, то есть акватория большая, хорошая, с волной, с хорошими ветрами, то есть вроде пока все хорошо. Сьогодні парусний спорт в Україні переживає не кращі свої часи. Через війну немає достатнього фінансування. Втім, це не заважає спортсменам посідати призові місця на змаганнях навіть світового рівня. От Катерина Гуменко, наприклад, стала чемпіонкою світу у серпні 2015 року в Голландії. Дівчині довелось добряче попрацювати, аби здобути омріяну перемогу. Да, я очень многое прошла для того, чтобы стать чемпионкой мира. У меня было очень много поражений до этого, и когда я наконец-то выиграла чемпионат мира, меня эмоции просто переполняли, я даже очень плохо помню тот день, когда я выиграла этот чемпионат. Температура моря всього кілька градусів, а спортсмени збірної України без жодних вагань заходять у воду, аби вдосконалити майстерність. Катерина Гуменко жартує, як колись сказав її тренер, не буває поганої погоди, є погано одягнений спортсмен. Для нас то, що дощ, то, що, хоч навіть були соревнования у мене в Хорватії, коли ми прийшли, у нас льод був в лодках, йшов сніг, і тим не менше ми через час пішли на воду. В принципі, сьогодні погода, где-то на хороших больших соревнованиях в такую погоду люди, то есть проводятся соревнования, и то есть мы готовы к таким погодам.
То есть все спортсмены экипированы, специальная одежда, то есть они не чувствуют большого дисбаланса. То есть на больших соревнованиях в Европе это нормальная рабочая погода. Очаків виявився привабливим місцем для збірної України з вітрильного спорту. Незабаром почнуться тренування місцевої школи. Тож чекатимемо перемог. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся і дякую, що були з нами, з нашим телеканалом. Зустрінемось за тиждень.